To be Ukrainian презентує. Чому ми носимо одяг? Hey, Україно, Михайло з вами. Навіщо людині мати одяг? Звичайно, він потрібен, щоб захищатись від негоди і робити нас гарними, підкреслюючи індивідуальність. Але жодна інша тварина не робить його, щоб потім носити. Більш важливо, чому ми почуваємося збентежено, коли стоїмо оголені поряд з іншими людьми? Слово «embarrassed» походить від португальського слова «embaraca», що означає «заплутати» або «обвивати». І почуватися збентеженим – те ж саме, що почуватися зв'язаним або виставленим на показ. Але як ваше збентеження може бути ознакою, що ви привабливі, невинні і заслуговуєте на довіру? Ця футболка та кофта надійшли від YouTube-студії в Лос-Анджелесі, що відкрилася в 2012 році. Але одяг почали робити задовго до цього, щонайменше 100 тисяч років тому. Одяг захищає нас від холоду, від дощу та сонця. А ще він може гарно виглядати. Крім того, підкреслювати частини тіла або демонструвати нашу заможність. Навіть може створити нашу власну ідентифікацію. Та сьогодні хочу дізнатись, як одяг пов'язаний зі скромністю. Чому люди бояться бути голими? Чому ми соромимося наготи? Особливо в той час, як звірі бігають голими все життя. Чому тоді вони не почуваються збентеженими? Що ж, треба докладніше розглянути збентеження. Збентеження – це цікава і надзвичайно соціальна емоція. Ви не почуваєтесь збентеженим, якщо жодна людина на вас не дивиться або не слухає. Тому збентеження, ймовірно, виникає, бо воно має надзвичайний вплив на соціальну співпрацю. У нас виникають такі почуття, коли ми порушуємо якісь соціальні правила поведінки. Тому ми намагаємося уникнути цього, уникнути збентеження, що й допомагає нам всім чудово жити разом. Лише здорові мізки відчувають збентеження. Нейродегенерація в скроневій та лобовій долях може призвести до втрати самосвідомості. Тому якщо ви інколи почуваєтесь збентеженим, з вами все гаразд. Це ознака соціальної адаптації та нормального функціонування мозку. Існує відомий експеримент, в якому учасники дивляться на актора, що отримує похвалу за високі оцінки на іспиті. В деяких випадках актор симулює почуття гордості за досягнення. В інших симулює збентеження через зайву увагу до себе. Пізніше актори та учасники починають разом грати в якусь гру. І учасники поводяться більш дружньо та намагаються співпрацювати з акторами, що виражали збентеженість. Вони припускали, що актору можна довіряти, тому намагалися пристосуватися та працювати разом. Той факт, що збентеження демонструє наше бажання познайомитись та бажання сподобатись, може пояснити, чому виникає збентеження, будь-то залицяння або загравання до іншого, так часто, коли нам подобається інша людина. Сором – це сильніша емоція. І сором, коли справа стосується наших інтимних органів, неважливо в якому суспільстві, західному чи ні, пов'язаний в деякій мірі з нашим питанням про скромність. Книга Гевлака Еліса про еволюцію скромності написана старовинною мовою, але він в ній добре описує дві можливі причини нашого страху перед наготою. Обидві виникли задовго до одягу і не унікальні для людини. Перша – це життєво важливе явище відмови. Перед спарюванням більшість тварин грають переслідування, створюючи труднощі. Гру, в якій дають надію і знову убігають, змушуючи переслідувача зберегти і довести свою рішучість, перед тим, як обрати його в якості потенційного партнера. Тому, коли люди вступили в гру, то почали думати про одяг. І як це не парадоксально, для привернення уваги до себе і одночасно, як спосіб прикрити своє тіло, бути скромним, щоб стати менш доступними для кожного потенційного партнера, що й зробило спарювання вибірковішим.
Еліс також згадує про страх, який викликає огида. І це пояснює, чому представники видів, які уникають речей, які, на нашу думку, огидні, мають кращі здібності до виживання. Фекалії, відходи, сміття та інші виділення можуть поширювати хвороби. Наприклад, тварини, у яких в кізяках містяться небезпечні паразити, уникають того, щоб пастися біля або бовтатися навколо своїх відходів. Така поведінка створює чудові санітарно-гігієнічні умови і дає шанс на виживання. А ще ця версія пояснює, чому одяг, що був колись винайдений, почали широко використовувати для прикриття інтимних зон. В 2009 році на BBC досліджували інший визначальний фактор – виховання дітей. У видів, що народжують дітей в значній мірі готових для життя, буде більше користі від народження інших дітей замість виховання цих. Їм це не потрібно. Виводкові птахи, такі як сміттєві кури, вилуплюються, маючи махові пера, та починають літати за годину після вилуплення. Людські немовлята, навпаки, більш нагадують гніздових птахів. Ми народжуємося, ледве в змозі щось зробити, окрім ковтати їжу, яку нам поклали в рот. Новонароджені не вміють ходити, розмовляти, готувати їжу для себе або ходити на роботу. Це смішно. Чому люди народжуються такими непристосованими до життя? Чому потрібно так багато часу на розвиток після народження дитини? Що ж, деякі пояснюють, що це через нашу дивовижність. Розмір мозку корелює з розміром тіла. Більше тіло потребує більший мозок. У землерийки мозок менший, ніж у людини. А у нас, людей, мозок менший, ніж у китів. Звичайно, великий мозок ніяк не пов'язаний з інтелектом. Справа в тому, що великі тварини мають більше клітин, про які треба турбуватися і контролювати. Що більш важливо для інтелекту, так це співвідношення розміру мозку до розміру тіла. Порівнюючи з розміром нашого тіла, наш мозок є гігантським. Він такий великий, що перевищує всі норми. Неймовірно! І наслідком цього є те, що для того, щоб мати великий мозок як наш, народжуючись розміром, яким зазвичай народжуються люди, нам доводиться з'являтися на світ з мозком, що не повністю сформувався. Мозок і голова зовсім не такого розміру, якими стануть після зростання. І саме тому людські немовлята потребують так багато турботи і так багато часу для розвитку їх мозку, щоб бути готовими для дорослого життя. Відповідно до цієї теорії, бути оголеним і намагатися постійно спарюватися, можливо, є менш пріоритетним для людей. Люди і суспільства, які віддають перевагу скромності, мають більше часу і ресурсів для виховання дітей. Уникаючи ситуації, коли просто намагаються народити якомога більше дітей, дозволяючи дітям розвиватися належним чином і відтворювати себе. Одяг дуже добре служить цій меті. Він прикриває потрібні місця і дозволяє витрачати більше часу на інші речі. Костюми, одяг. Можливо, в такому випадку він є наслідком нашого унікального інтелекту. Наступного разу, коли будете щось одягати, пригадайте, що ви не світите перед всіма своєю дупою, бо маєте такий великий мозок. Неважливо, наскільки безглуздий костюм ви одягли, він все одно робить вас розумним. І як завжди, дякую за перегляд. Кевін, дякую, що завітав. Дякую за запрошення. Я чув, що крила у деяких комах можуть природним чином знищувати бактерії. Саме так, я розповідаю про це та багато іншого на своєму каналі Vsauce 2 в новому відео «Підриву мозку». Чудово, ходімо подивимось на це. Насправді ви, хлопці, теж можете піти з нами. Шукайте посилання в описі, і якщо знаєте англійську, дивіться «Підрив мозку» номер 60. Сподіваюсь побачити вас там. Ходімо.